Правоохоронці замовили собі у баню повій. Ця історія сталася у Луцьку. Міліціонери перевіряли одного чоловіка, якого підозрювали у сутенерстві. За даними слідства, 34-річний житель обласного центру пропонував своїм клієнтам 5 жінок на вибір. Серед них була його власна дружина та вагітна жінка. Сутенера затримали на гарячому, коли той, не підозрюючи нічого, відправив дівчат у баню до клієнтів. А там нічних метеликів уже чекали міліціонери. Час роботи жінки коштував від 300 до 600 гривень, із яких від 100 до 200 гривень отримував за свою роботу, за свої послуги саме таксист-звідник, який був затриманий. У середньому за один день сутенер заробляв 2000 гривень. Дівчата, які працювали на таксиста, кажуть, що проституція для них стала єдиним способом заробити гроші. Такий спосіб роботи, як це ще можна пояснити? Спосіб виживання в даний момент. Я вам і пояснюю, що така життєва ситуація в державі, і от тяжко жити, немає як знайти роботу. От такий спосіб виживання. Майже за аналогічною схемою працював сутенер у Запоріжжі. 28-річний чоловік винайняв квартиру у центрі міста і там створив бордель. Міліціонери встановили, що на сутенера працюють 4 дівчинки, жительниці сільських районів області. Причому як на сйомній квартирі, так і по визову, куди їх доставляв сутенер. Чоловіка затримали, коли він збирався вести одну з дівчат до чергового клієнта. Ще 3 дівчат міліціонери застали у квартирі. Одній з повій було лише 16 років. Якщо буде доведено, що чоловік втяг у заняття проституцією неповнолітню, йому загрожує до 10 років за ґратами та конфіскація майна. Дівчатам по закону світить тільки штраф. Більше відео з місць затримання сутенерів та повій дивіться на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.